У Румунії затримали кандидата у президенти Келіна Джорджеску. Це проросійський кандидат, який після втручання Російської Федерації зміг отримати більшість голосів. Проте вибори були скасовані за результатами розслідування. На підтримку Келіна Джорджеску під час президентської кампанії діяла розгалужена мережа фейкових акаунтів у TikTok. Влада Румунії вважає, що мережа ботів-пропагандистів координувалася Кремлем. Автомобіль політика зупинили на дорозі, після чого його доставили на допит до Генеральної прокуратури. І сьогодні ж вранці також заарештували людей з оточення Джорджеску, яких підозрюють у низці злочинів, таких як створення організації фашистського, расистського та ксенофобського характеру, а також пропаганда культу людей, винних у геноциді чи військових злочинах. За інформацією Генпрокуратури Румунії, існує явний зв'язок між фінансуванням передвиборчої кампанії Джорджеску та Росією.